Короче. Ще раз, презентуй. Артем, так мов теж сиди. Окей. Ну, так мені треба все подумати, мабуть, якою статтю хочу створювати, так? Так. Окей, тоді давайте. 3 хвилини. Розкажи ще раз. Добре, я розпочну. Мене звати Олег Манезетян, я з громадської організації Вікімедіа Україна. Це Сергій Воробей, також громадської організації Вікімедіа Україна. Віктор Семенюк, також громадської організації Вікімедіа Україна. Сергій просто, правильно? Я не буду казати твоє прізвище, бо я нічого не дозволяв. Поки що не член громадської організації Вікімедіа України, але сподіваюся, що найближчим часом він стане. Ми спробуємо туди затягнути його туди. Попрацюєте Йоршиком, може. Доведеться, да, трохи попрацювати. Ми тут зібралися з нагоди 12-ї річниці української Вікіпедії. 28 січня 2004 року була створена українська Вікіпедія. У нас перша стаття була «Атом». Вона була створена українським вікіпедистом з Японії, що цікаво. І сьогодні у нас відбувається третій день флешмобу. У нас триденний флешмоб з 30-го. Січня по 1 лютого. У нас відбувається в різних містах України: Запоріжжя, Мелітополь, Чернігівська область, Харківська область доволі активна, Львів, Херсон, Дніпропетровська область, Черкаси і ще якісь міста. Це основні речі. Сергій Воробей буде починати, напевно. Я, якщо буде потреба, буду доповнювати. Ну, як майже всі люди все-таки знають, один з найуспішніших інформаційних проєктів, інформаційних сайтів в сучасності – це Вікіпедія. Перепрошую. Тобто, Вікіпедія – це вільна енциклопедія, яку може редагувати кожен, кожна людина, яка має доступ до інтернету, тобто практично кожна може створювати, наповнювати, редагувати Вікіпедію. Тобто створювати нові статті, редагувати існуючі. Власне, перевага вільного доступу громадських ініціатив в Україні дуже очевидна є, тому що коли люди гуртом збираються щось робити, то це виходить, ну, в більшості випадків це виходить дуже вдалий проєкт. Наприклад, перед заснуванням Вікіпедії була заснована Нупедія. Це проєкт, коли вченим, маститим професорам платили гроші і вони створювали статті. Ну, тобто, як стандартний принцип написання більшості енциклопедій, які були в минулому, ну і є нині. Проте недоліком цього проєкту було, що відповідно скільки є коштів, скільки можна найняти людей, скільки статей створюється. В рамках цього проєкту було ініційовано запуск розділу, де люди, які не мають мають різну освіту, де люди просто вільно можуть долучатися і на громадських засадах створювати статті. І цей проєкт, підпроєкт в рамках Нупедії, Вікіпедія почала дуже стрімко розвиватися, і буквально впродовж кількох років Вікіпедія просто в рази розрослася, обігнала Нупедію. І підсумку всі статті Нупедії, тобто написані мислитими професорами, просто були включені як невелика частка Вікіпедії. На сьогоднішній день у Вікіпедії наразі взагалі в цілому десь 35 мільйонів статей, а україномовний розділ нещодавно відзначив 550-тисячну позначку. Тобто у нас вже більше 550 тисяч статей. Я думаю, що вже зараз трошки більше, можливо, 551-552 тисячі. Так, і ці проекти, от Вікіпедія розрослася. Для порівняння, в поляків майже 1 100 000, а в росіян трошки більше, ніж 1 100 000. Взагалі? Третя слов'янська. Так, тобто в нас третя зі слов'янська. А взагалі? 16. Взагалі 16, так. А взагалі в світі скільки Вікіпедії статей? 280 приблизно. І 35 мільйонів статей. Тобто найбільше це англійська Вікіпедія, у них 4 мільйони статей, так? Десь можна зайти на сторінку статистики. І, відповідно, тобто 10 світових Вікіпедій мають більше понад 1 000 000 статей, от українська Вікіпедія посідає 16 місце.
Ну, в принципі, Вікіпедія це в значній мірі відображає розподіл економічного багатства, тому що все ж таки для цього потрібен комп'ютер і інтернет, але от Україна досить успішна інформаційному плані держава в цьому. І Вікіпедія це такий проєкт, коли ми можемо гідно доносити знання, розповсюджувати знання, доносити якісь культурні надбання от, в Україні, зокрема. От, перевага цього проєкту, що можна долучатися кожен і. Я маю, наприклад, якісь знання, хтось, кожна людина має якісь знання, якісь інші галузі, наприклад. Я можу там розповісти своїм друзям, відповідно, ну, часто це роблю і залучаю своїх друзів до Вікіпедії. Ну, виходить, до певної міри, така от, якби, це не зовсім MLM-структура, абсолютно MLM, тому що комунікація відбувається як завгодно, тобто я комусь розповів, вони залучилися, вони мене чомусь навчили. І от виходить така от велика спільнота людей, от, де залучених спільними цілями, спільними інтересами. От, і, така структура, яка розповсюджується і успішний проєкт. А от, власне, ну, ми на цьому флешмобі хочемо показати, як створювати одну чи декілька статей от, новим людям, і, щоб ці курси були також доступні в інтернеті. А от, власне, створити статтю дуже просто. Ти ну, можеш, наприклад, веганські страви, наприклад, якщо ви в Вікіпедії в рядок пошуку... Можливо, веганська кухня буде краще назва статті. От, якщо ви в пошуку, наприклад, вводите адресу якої статті, якщо ця стаття існує, вам видає посилання на це. Ось, ну, просто відкривається сторінка. Якщо в статті не існує, з'являється така пропозиція, що або є те, що ви шукали, можливо, або ви можете створити сторінку «Веганська кухня». А у Вікіпедії, якщо стаття існує про щось, вона синім кольором виділяється. Якщо такої статті не існує, на яку посилається цей лінк, то виділяється червоним кольором. Ну, статті «Веганська кухня» не існує, можна її створити, наприклад. Ось. Відкрий в новій закладці, будь ласка, веганську кухню. Ну, середній кнопки. Да. Так. От, і паралельно на попередній закладці відкрий вегетаріанство, тобто, оскільки вже тут є певна вегетаріанство відкрий. Чи вегетаріанство? Давай кухню. Єдиний момент, чи можливо нехай хтось зайде з свого логіну, бо в мене стара ця. Старий інтерфейс? Старий інтерфейс, так. Да. Бо я старожил. Ну, тут просто відкрий, бо да. Ну, в цьому всій платі. Ну, тут малесенький розділ, абсолютно. Ось, відповідно, дійсно можна створити статтю, тому що річ популярна. Специфіка Вікіпедії, що можна статті... тут вітається переклад статей з інших мов, тобто статті можна як створювати з нуля, так і перекладати з інших мов. Ось, якщо створювати з нуля, то обов'язково специфіка енциклопедії, що треба посилатися на авторитетні джерела. Ось, в Вікіпедії заборонені оригінальні дослідження, тобто ви не можете якби, самі щось там вигадати і написати. Ви можете самі вигадати, створити книгу, видати, там, чи будучи там, відомим журналістом написати статтю і тоді лише послатися на свій продукт. Але в цілому ви не можете проводити оригінальне дослідження в рамках Вікіпедії, тобто вона має посилатися на існуючі авторитетні джерела. Ось. Далі, в Вікіпедії заборонено копіпаст, тобто ви не можете просто з якогось сайту скопіювати, от, тому що в більшості випадків ну, це порушує дотримання авторського права. Звичайно, якщо сайт вільно дозволяє ну, передруковувати свої матеріали без посилання на них і так далі, то тоді можна, тобто, якщо це вільне надбання. От, Вікіпедія є вільним проєктом, до речі, який саме для, є надбанням для людства. Тобто, я ну, не юрист, вам це трошки краще уточнить, але тобто, те, що створюється в рамках Вікіпедії, не є, наприклад, стаття, яку я написав в рамках Вікіпедії, не є, не належить мені вже, а є саме здобутком людства і
Ну, кожен може ним користуватися. Wikipedia, вона взагалі розміщена на використовується ліцензія Creative Commons Share Alike версії 4.0. Тобто вона полягає в тому, що це міжнародна ліцензія, вона взагалі полягає в тому, що кожна людина має право редагувати, змінювати, модифікувати будь-які дані, які ви внесли. Тобто, якщо ви завантажили якісь свої фотографії, вона може бути змінена іншими користувачами. Якщо ви додали якусь інформацію, вона також само може бути використана будь-якою особою з будь-якою метою, в тому числі комерційною. І фактично передаючи свої якісь знання або свої якісь об'єкти авторського права, ви передаєте її в суспільне надбання, і у вас лише залишається право того, що має бути згадка про те, що ви були автором, і все. Тобто у вас немає ніяких майнових прав на твір, який ви фактично виконали або змінили. Тобто і треба розуміти, що, наприклад, якщо стаття велика, там десь, ну хай буде, наприклад, 10 кілобайт, то і ви фактично все зробили, а хтось просто зробив там якусь правку, і, ну, наприклад, стаття не змінилася в розмір навіть, ну, да, зміна. Або на 1 кілобайт, прошу, на 1 байт зменшилося або збільшилося, все одно ця людина також буде співавтором. Такий нюанс є. Ну, Вікіпедія, вона є таким унікальним ресурсом, коли ви передаєте якусь інформацію, потім ви можете показати своїм дітям, онукам, що ви фактично створили таку статтю і будуть чим пишатися, бо ви зайдете в історію. Бо всі абсолютно версії редагування зберігаються в історії редагування і фактично ви вносите себе в історію. Так, от, власне, потенційним недоліком того, що будь-хто може редагувати, було б можливість вандальних правок. Це коли там якісь користувачі, ну, з різних мотивів пишуть або там нецензурні слова, або просто знищують якусь інформацію. Проте завдяки тому, що в Вікіпедії зберігаються всі редагування, а будь-які вандальні дії легко відкотити. І мало того, якщо користувач десь, ну, зробив якби варварські якісь дії, то його внесок можна повністю відстежити і дуже легко, буквально там за кільканадцять секунд, це все відмінити в усіх статтях, де він зробив варварські дії. Ось. Тому Вікіпедія захищена від вандалізму. Тут бувають нюанси, коли якісь там матюки висять 15 хвилин, але це досить оперативно відстежується і відкочується назад до комунікації. Деякі люди вважають, що можна вночі зайти і там просто погандалити, чого ніхто не помітить. Але насправді в нас є україномовні адміністратори як з Канади, так і з Сполучених Штатів. Тобто, коли ми спомо, вони там вимисляють, так і ті люди, які хочуть погандалити вночі, думають, що ніхто не помітить, то просто україномовні користувачі з західної Віркулі це дуже швидко помічає. Ну, а не тільки вони, там є і такі, що просто не спілкуються. Так, такі не кожен з тобою багато. Я хочу доповнити, що справа трошки в іншому. Тобто ми говоримо про вандалів. Вандали можуть там повандалити, а їх можна не це. Але це, скажімо, для тих, для порядних користувачів. Тобто чудова така нагода, те, що кожен може зробити свій внесок в Вікіпедію, не треба боятися цього робити зовсім, тому що ви не зможете нашкодити Вікіпедії. Тобто, Сергій сказав про вандалів, тобто, а ви можете просто спробувати зробити якусь правку, і її можна відкотити. Тобто, якщо вона не зроблена якимось неправильним чином, то можна повернутися до старої версії. Насправді зашкодити можна, але якщо це робити ненавмисно, то ви дійсно не нашкодите. Бо зробивши якусь помилку випадково, вона дуже легко відкочується. Але якщо ви будете ходити по кожній статті, там щось псувати, то створить іншу роботу. Так, фактично дуже швидко собі заробити блокування, причому є певні розумники, які думають, що якщо вони будуть з якоїсь динамічної IP-адреси робити якісь вандальні внески, то їх ніхто там не помітить, не заблокує. Насправді це не так, просто блокується IP-діапазон і це дуже швидко вирішується. Тож насправді Вікіпедія це така штука, де нема сенсу воювати, бо люди зразу все припинять і
ну, Вікіпедія, вони налаштовані на позитив. Тобто, у нас є якісь холівари між собою, але це все, як правило, в межах правил. І це іноді таке буває просто. Тролінг там такий, чийсь такий. От, власне, якщо ви боїтеся це зробити, то якісь правки, їх можна робити в себе на сторінці. Коли користувач реєструється, в Вікіпедії це дуже просто робиться. Там, ну, ще необхідно ввести, ну, вигадати нік, який ще не зайнятий, пароль, підтвердження паролів, капчу ввести і свою електронну адресу. Не обов'язково. Так, опціонально навіть. Ну, бажано ввести, якщо раптом забудете пароль. І прохати, будь ласка, вверх. І от коли ви реєструєтеся, то сам вверх, то у вас з'являється можливість от на сторінці обговорення у вас автоматом додасть коротке, якби право. Ну, зайди, будь ласка, на обговорення. А, ні, то не буде, да, ладно. От зверху головні посилання для вас як користувача. У вас на сторінці обговорення автоматично додасться такий якби блок, де детально, ну, де короткими пунктиками розказані, ну, є посилання на основні поради, як створювати Вікіпедію, як створювати статтю, як створити табличку в статті, там, як редагувати текст тощо. І, тобто, як тільки ви зареєструвалися, у вас робот чи патрульний додасть на вашу сторінку цей блок. Робот додасть блок, де буде детально розказуватись, як писати вам статтю. І якщо у вас є питання якісь до іншого користувача, там більш досвідчено, ви можете їх йому задавати так само. Ну, тобто на сторінках обговорення користувачів ведуться саме обговорення, де можна задавати питання, отримати відповідь і, ну, отримати якусь консультацію тощо. Власне, Вікіпедія, це, окрім статей, є ще багато таких сторінок, де ведуться обговорення, і відповідно таким чином дійсно знаходяться якісь консенсусні рішення, і от така якби компанія, ну, не обов'язково однодумців, але людей, які разом творять. Головна перевага Вікіпедії в цілому це те, що коли ви щось створюєте і бачите, як люди цим користуються, от, наприклад, можна подивитися статистика відвідувань, подивитися, скільки там людей, наприклад, за цей час читало цю сторінку, ну, на жаль, зараз не працює. А от чомусь. Тобто ви бачите, що ви створюєте щось, чим користуються люди, і це радість Деміурга, це дуже класна річ. От, тобто створюєте статті, от, долучаєтесь, задавайте питання. А мій нік, ну, юзер G.Sparrow, ви якщо напишете, то зараз так, щоб. Тобто, якщо ви в адресному рядку, ну, в рядку статті в Вікіпедії напишете юзер G.Sparrow, то ви можете, ну, попадати на мою сторінку, можете мені задавати питання, я з радістю вам допоможу. От. А тепер це. Так, я ніхто не пішов. Ні. А можете бачити фотку? Пішло. Розкажи, що ми зараз будемо робити. Ми зараз зареєструємо Артема як користувачем і, ну, відповідно створимо статтю, наприклад, вегетаріанська кухня. От, або цей заклад є значимим? Цей? Так. Краще непевний. Так, тоді краще вегетаріанська кухня. Ось. А чи можемо, наприклад, я там чув, що ми не можемо створювати, наприклад, там морква клуб, чи ми не можемо створювати щось таке, не? До речі, так. Морква клуб десь під питанням. Є загалом, ну, Вікіпедія, це енциклопедія, тобто не можемо. Ми краще критерії значимості організації. Там є ВПКЗО. ВПКЗО. Вікіпедія це енциклопедія, тому вона не може бути про все на світі. Тобто є таке поняття, як критерії значимості. Тобто про дядю Васю з сусіднього під'їзду, напевне, ну, малоймовірно, що хтось захоче кудись почитати, і особливо не варто створювати, ну, і не варто створювати статей. Хоча, звісно, якщо це дядя Вася народний депутат, хоча б, наприклад, там, в Австралії, то про нього вже варто створювати статті.
Ну, от, тому що в певних колах це людина значима. Mm-hmm. Ось. Так само там про організації, персони, там у нас є мільйони відкритих зірок, там мільйони астероїдів. Тобто про все-все не варто створювати статті, тому що це просто буде ну, головний недолік інтернету, що в ньому є майже все, але це часто величезна купа сміття. Mm-hmm. О, де це все досить тяжко буває знайти. Тому Вікіпедія намагається, ну, є певні правила, кожна мовна спільнота їх формує ну, консенсусом сама для себе. От, що є значимим для цієї мовної спільноти, там, які об'єкти, про які варто створювати і про які не варто. От, іноді деякі малесенькі компанії займаються самі піаром, створюють статті про себе. Такі статті вилучаються, тому що Вікіпедія – це не трибуна, це не реклама, не рекламний майданчик. Ось, але там, наприклад, всі географічні, ну, всі населені пункти вважаються значимими. А як я вже згадував, представники всіх парламентів держав світу вважаються значимими. А, тобто вчені, які зробили якісь відкриття, там в українській Вікіпедії, наприклад, доктрину, всі доктрини вважаються значимими. А, про те, що таке поняття, як сукупність ознак. Тобто, якщо одна якась людина не протягує, ну, не проходить по одному показнику, майже, але не проходить. Але якщо вона по кільком показникам майже проходить, то про неї теж варто створити статтю, наприклад. А ось, ну, а так, в цілому Вікіпедія – це саме енциклопедія, і про це не варто забувати. Тобто, в енциклопедичному стилі мовлення викладати, а не в розмовному чи там емоційному. От є от стаття на Вікіпедії, якщо ви введете ну, рядок для стрінок, там, я просто зараз показую, як це вводити, ВП, КЗ. КЗ – це критерії значимості, ну, тобто ВП – це скорочення Вікіпедії, і от тут розписані правила критерії значимості. А критерії значимості, от, ну, от про що варто писати статтю, про що не варто писати статтю, тому що вона може бути вилучена. От. І справа є посилання на підрозділи критерії значимості. От, покажи, будь ласка, екран. От, критерії значимості веб-сайтів, географічних об'єктів, залізниць, книг, там, от, організацій. Ну, тобто от, основні підрозділи критерії значимості. Там можна знайти всі ці критерії. Ну, так? Так. От. Ось. Тепер щодо, ну, переходимо все ж таки до реєстрації. От заходь створити обліковий запис. Тобто, коли ви зайшли на Вікіпедію, в правому верхньому кутку у вас є можливість або зареєструватися, або створити обліковий запис, якщо перший раз. Зараз ми створюємо. От, підбираємо. Ну, краще, напевно, на латиниці, бо тоді менш буде проблем, якщо будеш в інших Вікіпедіях. Можна будь-яку, тобто ні, можна хоч там на арабську чи на івриті там писати, але це. Да, ну, враховуєте, що в Вікіпедії в українській, в тому числі, багато користувачів, то нік має бути оригінальним. Ну, можна нік, можна писати це, тобто, але буде доступне, скажімо, і, ну, як звати людину, тобто, скажімо, якісь персональні дані, тобто, кому як краще. А можна і без 89, я думаю, попробую. Ну, чи так, стандарт? Ні, ну, не стандартний? Ну, да? Такий, так, да, щоб ви його пам'ятали. І... Ти клавіатуру, ти краще на екран показуєш. Та я вже, він вже вів. Адреса електронної пошти, ну, це опціонально, але, ну, якщо ви захочете, раптом забудете пароль, то ще, то краще буде вести. От, ну і зараз ще для того, щоб не реєструвалися боти, тобто є ще капча. От, заповню капчу. Капчу там буде? Це? Да. Що там? Туес Бовем. Туес Бовем, да. Бовем.
Ні, WP. Створюємо публіковий запис. Ну, до речі, тут на стартовій сторінці одразу показали, що в українській Вікіпедії майже 16 мільйонів редагувань і 550 тисяч статей. От, так, тут пропонується одразу зробити якісь дії, але можна вибрати, ну, можна перейти на ці легкі завдання, які в Вікіпедії попросить щось, але можна вибрати «Ні, дякую». От. Вона просить в залежності від твоєї мови, так? Да? Тобто Вікіпедія – це, як і будь-який, в принципі, культурний проєкт існує в певних мовах, тобто, а не державах. Відповідно, якщо ви заходите в українську Вікіпедію, тобто, відповідно, в українській Вікіпедії по умовчанню все відбувається українською мовою, звісно, так само, як в англійській. Там англійська Вікіпедія – це не американська Вікіпедія, не англійська, не австралійська, це англомовна Вікіпедія. От, хоча, наприклад, в тій ж самій англійській мові є ще Simple English Wikipedia, тобто типу спрощена англійська Вікіпедія, ну, на спрощеній англійській мові. Є мови, наприклад, от каталанська Вікіпедія, одна з найуспішніших бездержавних мов. Не сильно заглиблюйся. Так. Треба... Тобто, загалом, якщо ви в українській Вікіпедії, то це українська мова відбувається. Ось, от, власне, Артем створив свою сторінку. І зверху є значок, що в нього є повідомлення. От якщо сюди клікнути, то попадете на клікаємо на обговорення, попадаємо на сторінку обговорення, де з'являються ці повідомлення. Ось це, власне, поради, як створювати, як редагувати статті. Ось можна по будь-якому з цих розділів перейти і більш детально прочитати, як дотримуватися авторського права, як створити статтю, як редагувати, як вставити картинку або відеофайл тощо. От. Тепер вертаємось до нашої статті «Вегетаріанська кухня», яку ми вирішили створити. Веганська. Веганська, перепрошую. Ну, переходимо на коли переходимо на веганську, ну, на нову статтю, якої ще не існує, то з'являється просто бланк, де можна відповідно вводити дані вже. Як і будь-яка енциклопедія починається з визначення об'єкту. От, як правило, це слово виділяється жирним шрифтом, от, і дається дефіс, коротке визначення, і далі йдуть вже розділи, де детальніше пояснюється, як, ну, окремі аспекти цього явища, об'єкту тощо. А якщо два слова веганська кухня? Пиши так, веганська кухня. Так, от для того, щоб взяти щось жирним шрифтом, є ось ця кнопка. Ви вибрали текст, який треба зробити жирним, на кнопку, і от ці три лапки з обох боків текст роблять жирним. А Ctrl-B працює? Ні. Ну, це просто все-таки браузер. Uh-huh. У браузерах Ctrl-B відкриває там історію закладок, але не це. Uh-huh. Ось, ставимо дефіс, знову ж таки. Слід відрізняти дефіс і тире. Є така кнопка, як вікіфікатор. Ладно, да, не буду заглиблювати. Зараз пиши такі визначення. От, це кухня, напевно. Ну, да, ти пишеш. Я напишу таким звичайною мовою, можливо. Ага. Не дуже. А тоді дивись. Simple Ukrainian. Simple Ukrainian, да. Так, ти англійську знаєш? Так. Ну, просто можеш перекласти є Vegan Kitchen from English. Да, зараз так і зробимо. От, давай. Я українську знаю краще, ніж англійську. Ні, ну так, просто можна от якісь загальні думки щоб визначення. Я взяти діти. Okay.
Так, тут немає, так? Вікі немає. А ну давай. Веган кічен. Ні, ну кічен це кухня. Ну так. От є веган кузін стаття, по-моєму. Як? Веган кузін. А, може щось переводити мені на веганізм. Веган дайт, а веганізм. Ну, це те саме. Тут є, виходить, да, воно тут немає окремої статті, воно просто це розбуде. Добре, ну, а може якусь цю статтю візьмемо? А веган дайт, може? З англійської Вікіпедії. Так, да, давай, може, ну, це діє тут трошки не те, але. Ну, тільки це. Ну, суть, я тут не знаю. Веган дайет кидає просто на веганізм. Угу, передресація. От, веган сесайті то є. Це спільнота. Да. Угу. Можна таку статтю створити. І, наприклад, англійською, російською. А чи є веган-спільнота української? Ні, це бачу конкретна спільнота в Сполученому Королівстві, так. Ні, не знаю. Так вона ж це розпочатала в 60-х роках. Ну так, то ми можемо сказати статтю написати українською мовою. Немає, так? Немає. Ну давай напишемо. Як там вегетаріанці, як воно називається? Веганське общество. Веган-спільнота, так. Вегетаріанська спільнота. А те, що я створив, бо там тепер же ж назва. Ні, ти все одно ще не створив, поки ти не зберіг, да? Так. Давай заново створи веган-спільноту. Вже ми бачимо, що її немає, да? Так, немає. Що є лише веганство. Угу. І ось, ну, так, да, і можемо перейти на інші ці Вікіпедії, подивитися саму, ну, статтю, як вона там написана. Взяти за взірець так, от інші мови. Ну, скажімо так, можемо просто перекласти статтю. Можемо не перекладати. Ну, давай веганізм, так. Да. І от, ну, буди... Веган сусайті. Ніше. Я там я бачив це. Веган сусайті. Зміст, так. Да. Ще. А, в Сіалсо? Подивися, Сіалсо. Vegetarian Society ось було. За Vegan Society, по-моєму. Угу. Де? Зареєстрована спілка, найстаріша веганська спілка в світі. Просто перекладаємо. Ну так, можемо просто вибрати як це. Давайте зараз спробуємо. Продовжимо? Так. Окей. Значить, ось на статті англійською мовою. Ви можете побачити тут з правої сторони. Ось це в нас шаблон картця. Це основна мінімальна інформація, вона дуже стисла і дуже зручна, щоб дізнатися, що взагалі тут в цій всій статті зазначено. Да? Значить, далі тут весь текст сам статті. Він, і з лівої сторони ви можете побачити весь other languages. Іншими статтями, тобто є... В яких інших мовах? Каталонською, німецькою, це фарсі, французька, корейська, і багато індонезійська, єврит, литовська, польська, російська і китайська. Тобто, ось з лівої сторони у вас перелік цих мов, якими є ще дана стаття. Відповідно,
іншими мовами стаття може бути зовсім інша, тобто фактично назва буде та сама, грубо кажучи, може навіть назва трошки відрізнятися, але написано може бути по-різному. Ну, насправді, по веганству воно може не дуже сильно відрізнятися, але, наприклад, там про війну на сході України в українській чи російській, російській вікіпедії статті будуть зовсім різно розуміти, це зрозуміло, думаю. А значить, якщо ми хочемо додати якусь мову, наприклад, ми створили статтю, якої нема. Наприклад, голландською мовою, ми називаємо Edit Links. І у нас, значить, називаємо тут Edit. Нижче, до самого кінця. Ось тут сайт, значить, тут у нас, тут у нас є різні мовні розділи і є певні їх ці, коди. Значить, український – це UK, але ми, відповідно, додаємо до української мови, тож тобто, нам нема сенсу обирати UK, так? Просто кажу, що, наприклад, якщо там, наприклад, польська – це PL, російська – RU, там німецька – це D, Deutsch, французька – це FR, Francais. Тобто, воно береться, власне, не з англійської мови, а саме як воно звучить відповідною мовою. Значить, натискайте українська, наприклад, так, пейдж, і сюди натискаємо там веганська спільнота. Ось, бачите, воно нам більше нічого не видає, бо статті такої, що ми не створили. Значить, насправді, ми, щоб я вас не ввів взагалі в якесь там заблуждення, ми не робимо українську, тобто ми сюди додаємо інші мови, бо фактично ми зайшли з української сторінки, да, веганська спільнота, тож ми сюди можемо додавати іншими мовами, там, я не знаю, словацькою, чеською, якимось іншими, але не українською, бо фактично ми з української зайшли, тобто ми не можемо українську мову прив'язати з українською. Повертаємось назад статтю. Не понял. Типа, воно не... З англійською зайшли чи ні? Ні, ми зайшли з... З англійською зайшли. З англійською зайшли, так, так. Вибачаюся, добре. Нам статтю спочатку треба створити. Так, тобто, коли стаття буде вже створена... На цю ми посилання зробимо туди? Так, ми сюди додамо посилання, так. Я перепрошую, забувся, що ми зайшли з англійською. Значить, тут фактично буде текст. Я не буду показувати, як це перекладається, ви самі знаєте, як перекладається. Ми використовуємо лише розмітку. Натисніть, будь ласка, англійську версію статті. І натисніть там, поверніть там. Edit. Трошки вище. Добре, я вам тоді зараз поясню трошки, чим взагалі відрізняється Edit ось тут от і Edit на самій горі. Edit на самій горі – це редагувати всю статтю цілком. Edit тут, він доступний по кожним розділам, це редагується лише кожен розділ. Нам в даному випадку краще відкрити всю статтю Edit. І ми зараз побачимо всю розмітку. Значить, не лякайтеся, ось це шаблон. Він дуже простий, тобто ви просто копіюєте його. Infobox non-profit. Ну, non-profit це зрозуміло, якась громадська організація. Це шаблон стандартно, тобто ось це стандартно. Ми заповнюємо лише праву сторону. Якщо ми зараз, в принципі, ми можемо її навіть скопіювати, да? Можливо, в українській версії вона підтримується. Давайте зараз спробуємо вставити з самого початку. Тобто, ще навіть... Давайте спробуємо Ctrl-V. І зараз просто подивимося, чи воно підтримується, чи ні. Нижче спуститься, будь ласка, саме низ. А тут є така штука класна, ще нижче. Попередній перегляд. Тобто ми не зберігаємо сторінку, дану версію. І просто перевіримо, чи воно підтримується, чи ні, цей шаблончик. Майже підтримується, тобто ми бачимо, що тут воно одразу перекладає українською щось, да? Не все. Значить, з правої сторони інформацію відповідно треба буде перекласти самим, бо це зрозуміло. Окей. Я думаю, що це не складно, це можна буде, у вас текст є, так, треба буде поміняти. Значить, єдине, чому не підтримує зображення? Я думаю, що це через те, що зображення завантажене локально, ми зараз можемо зайти в англійську версію і натиснути
Я назад повертаюсь. Ні, ні, ми зараз просто спробуємо зняти це зображення. Очі. Ви нічого не робіть, будь ласка. Commons. А, відкрите, будь ласка, вікісховище. Commons. Commons. Уберіть її будь-які файли, будь-які абсолютно. Нам не обов'язково навіть натискати, але добре. А значить, ми можемо зараз скопіювати його назву. Зверніть, будь ласка, увагу, що назва – це без файлу двох крапок, саме так, да. З гіфом? З гіфом, так, обов'язково. Копіюємо і зараз переходимо сюди. Українська, так, да. Вище, віконечко. Віконечко, нижче. Ось віконечко, бачите, так? Да? Ні, ви випадково, мабуть. Закрити, так само. Так, значить, спускати строчки вниз в віконечці. І вставляємо, наприклад, його перед стрінотою. Значить, ні, ще раз. Значить, дивіться, ось тут на панельці, ось це символ файл. Ось це. Значить, ми натискаємо цей. І назва файлу вставить просто. Підпис, я не пам'ятаю, що там було, давайте може відкриємо, подивимося, що там було. Як це взагалі можна писати українською? Фронт звільнення тварин. Окей, хай буде... Ну або вільна людина, вільна тварина. Ні, це має називатися не публіцистично, має бути якась назва, чи це взагалі зображення. А. Зображення? Лапа собака, рука людини. А давайте спустимось, да, дійсно. Нижче. Це Animal Liberation Front. О, там же ж написано. Animal Liberation... Вільна тварина, вільна людина. Добре, тоді можна зазначити там як опис зображення. До речі, ви бачите, що тут є, взагалі, де воно використовується це зображення, да? Тут німецька Вікіпедія статті... Італійська? Ні, це не італійська, це литовська. Литовська, ЛТ. А потім португальська і так далі. Ну це просто довідомо. Давайте зараз повернемося до нашого українського Вікіпедію. І в підпис вставляємо опис українського. Вільна тварина. Вого, да? Це Вого, да? Вого. Ну, Animal Liberation. Ну, не важливо, просто. Добре, хай буде це англійською, але зазвичай ми впишемо українською, але власні назви відповідно ми не перекладаємо. Просто щоб ви розуміли, що україномовна версія Вікіпедії ми пишемо українською, але власні назви не прикладаються. Значить, розмір. Зазвичай це приблизно 200-300 пікселів, але залежно від того, скільки вам треба, можете брати більше або менше. Я, наприклад, за загальним правилом беру десь 200-300, тобто, ну, хай буде це 200, наприклад. Ви стандартно це воно буде по правій стороні, наскільки я пам'ятаю. Або з полів. По правій, так? Так, ви можете обрати собі по лівій. По центру це якось, ну я рідко бачив, що було на центр. По центру це бачив якісь панорамні фото, вони доволі рідко бувають. Формат міні такий залишається. Вставити. І тепер, бачите, воно все вірно зайшло. І, до речі, я вам хочу попередити. Ось тут бачите, файл українською, да? Якщо воно було б англійською файлом, воно так само працює. Тут PX англійською, але якщо було б українською PKS, воно також буде працювати. Так. Тут написано Mini, але якщо було б англійською SOM, так само було б працювало. Тобто в нас англійська мова, вона працює в усіх версіях, тобто якщо там якісь шаблончики, і в французькій, і в німецькій, і в українській, і в кримськотатарській, усюди буде англійська працювати. Ну, українська не буде, або французька, або німецька. І тепер ми спускаємося вниз, саме вниз, і робимо попередній перегляд. Ще нижче. Передній перегляд. І зараз ми зможемо подивитися, чи показується наш, бачите, да? З правої сторони, і підпис лого Animal Liberation, Human Liberation. Ось. По файликах є якісь питання? Немає. Добре. А в мене питання, наприклад, ось є веган-спільнота, що можемо ми, наприклад, додати нам Україна,
і там і вписати події, які ми робили, наприклад. Посилання на джерела. Дивись, ти маєш на увазі про морку клуб, так? Ну так, так. Дивись, просто ти мені казав раніше. Я тобі скажу так, я не можу сказати точно, чи морку клуб є значимий чи ні, це треба перевіряти. А є... По тим критеріям, які там давав, так? Так, ВП, двокрапка, КЗО. Я можу записати. Так, ми можемо. Так, я перепрошую. Ви є членами цієї веганської спільноти чи ні? Ну це напевно одна... Просто можете тобі написати там веганська спільнота в Україні, розділ зробити це, і написати просто, що коротко, що то це займається, ти такі. Дивіться, в нас... Ну, окей, добре. З посиланням на джерела. Всі правила у нас мають скорочення ВП. Тобто, ну, ви можете писати в Вікіпедії, а просто ВП. Це простір не основний, це простір правил, там, порад, обговорення і так далі. ВП, двокрапка, КЗ. Це скорочення також. Ви можете писати критерії значимості, а можна просто КЗ, абревіатура. І є загальні критерії значимості, просто КЗ, а є О, КЗО, критерії значимості організації. Якщо ми зараз забіємо в пошуковик ВП, двокрапка, КЗО, то ми якраз перейдемо туди, куди вам треба. Ну і там можна подивитися. Да. Хорошо, добре. Я хочу ще сказати одну річ. У нас доволі суворі правила щодо критерій значимості, але багато людей намагаються їх порушувати. Але є ще такий момент, як сукупність. Тобто, якщо, наприклад, у нас кандидати є незначимими, а доценти є значимими, то часто буває таке, що кандидат він є значимий за сукупністю. Кандидат наук. Так. Ну, я не маю Насправді вони ніхто не є значимо, чи сам по собі. Докторів наук недавно зарубали. Зарубали докторів наук? То це право, ну, право змінило? Нічого собі не знав. Ну що, доктори у нас вкуповані, це нічого не значить. Це, мене, до речі, якраз питали, я був в Краматорську, на минулому тижні проводив там вишкіл. І то мене там додали до них правила, що там мають бути там якісь публікації в авторитетних джерелах, винаходи можуть бути запатентовані, і ну про них десь написано, тобто не така, що чисто на кафедрі запатентував і там крутий проведі ще якісь штуки. Якщо ти кандидат і балотуєшся кудись, то про тебе вже можна написати, да, статтю? Мається на увазі... Ну, краще здобутки. Будь-хто там, чи будь-яка організація, чи будь-який взагалі об'єднання може бути значимим, якщо про нього є якісь там публікації, і про нього люди говорили якийсь певний там проміжок часу, чи ще значимо, дуже давно. І, ну, тобто, якщо викликається спільний інтерес, або може викликатися спільний інтерес, а в нас ще така штука, як столітній тест. Ти розповідав чи ні? Ні. Ну, в нас просто ставилося таке питання, щоб визначити, чи людина є значимою чи ні, просто подумати, через 100 років люди будуть цікавитися цією людиною, чи не будуть цікавитися. Ну, за загальним правилом ми не доводимо до абсурду. Щодо джерел, то хотів зазначити, що якщо я чув про те, що казали щось про авторитетні джерела, що не є авторитетним джерелом. Не є авторитетним джерелом, це всілякі там сайти з доменами народ.ру, там vk.com, якісь там блоги і так далі. Виключення, звісно, з цього правила є. Ну, воно не стосується народ.ру, але, наприклад, якщо це беремо твіттер Порошенка, воно є джерелом авторитетним. Якщо ми беремо, наприклад, блог Дмитра Тимчука, то воно є також авторитетним джерелом в певній спеціалізації. Тобто, наприклад, те, що стосується війни на сході України, то звісно, що воно буде авторитетним джерелом блок Тимчука, бо він доволі активно робить якісь там дослідження, аналітику. Це на увазі офіційні. І офіційні сторони. Ну, я не знаю, наскільки він може бути офіційною для фізичної особи, яка просто не займає ніякого посади. Ні, на саме, що саме цієї особи, а не... Ні, на саме особи, що цієї особи. Так. От. Але якщо, наприклад, по астрономії, то... Але якщо, наприклад, Тимчук буде писати, чи Порошенко там щось по астрономії, ну, то це не є все ж таки. Це не джерело, тому що ці, ну, ці люди слабо тягнуть. Я маю на увазі так, що воно є
авторитетом в певній спеціалізації. У мене питання, якщо, наприклад, це канал, там якийсь загальновідомий український канал, або це видання якесь загальновідоме, і там була стаття там про нас, чи є, чи виявляється це загальновідоме? Так. Це є... Ну, це згадку в якомусь ЗМІ, або друк в якомусь виданні. Сергій, це є авторитетне джерело, але це ніяк не впливає на критерії значимості. Тобто, авторитетним джерелом воно є, але, ну... І авторитетним джерелом, якщо про вас є інформаційний шум, так би мовити, то це теж є все таки певний критерій. Да, про те, що ти казав, да. Якщо є публікація суспільна, про да. вас, то відповідно є суспільний інтерес. Ну, звичайно, якщо це не реклама. Ось, ну, тобто не джинса і не реклама, тобто не замовні матеріали. Забороняється на енциклопедичний стиль, тобто не можна писати публіцистично, там, як, не, там якийсь там язик подонків там, чи ще щось. Азірівка. Азірівка, да. То Лоркморі там ще. Да, в нас люди деякі прихильники харківського правопису, знаєте, да, ЕТР. Ну, вони, наприклад, використовують, наприклад, це в обговореннях, але в основному просто від цього не роблять. Ну, деякі роблять, але їх там швидко починають з ними. Не роблю. Але в обговореннях все тоді. Ну, це щодо стилістики. Тобто в нас це енциклопедичний стиль, да? Ми не використовуємо якихось там сильно заумних термінів, бо це все ж таки у нас не спеціалізована енциклопедія, вона загальна і... Це типу фізиці. Більше 10 хвилин, щоб ми завершили статтю, щоб все. І завершити треба перекласти.